Вітаю вас, пані та панове. В ефірі каналу «Кіровоград» стартує вечірній інформаційний блок. Його розпочинає день за днем. Для вас працює ведучий Євген Скрипник. І сьогодні ми підготували для вас наступні новини. Інгульській шахті 10 років дозволили видобувати уран. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати облради. Вода за графіком. У селищі Нове бракує води. 215 мільйонів гривень на ремонт доріг отримає Кіровоградщина. Які шляхи ремонтуватимуть? Ці та інші новини далі в подробицях. Обласна рада сьогодні погодила на 10 років гірничий відвід Інгульській шахті на видобуток урану. Рішення ухвалили на позачерговій сесії. Нагадаю, Інгульська шахта припинила видобуток руди наприкінці травня. Впродовж червня робоча група за участю посадовців державної компанії «Ядерне паливо» та підприємства «Схід ГЗК» проводили перемовини з керівництвом Кропивницького та області. У результаті уклали меморандуми про співпрацю. Загалом сесія облради тривала 45 хвилин. Які ще питання розглянули обранці, розповість Сергій Михайлін. На початку засідання в залі зареєструвалися 42 народних обранці. Спершу затвердили регіональну схему екологічної мережі області. Регіональна схема екологічної мережі області розроблена з метою збереження біологічного та ландшафтного різноманіття, збереження можливості природних шляхів міграції та поширення видів рослин і тварин, буде сприяти збалансованому та невислажливому використанню біологічних ресурсів у господарській діяльності. Потім слухали питання щодо продовження надання дозволу на гірничий відвід на центральному та мічурінському родовищах уранових руд Інгульської шахти. Нагадаю, на попередньому засіданні депутати це питання не підтримали. Робоча група за участю посадовців гірничо-збагачувального комбінату та державної компанії «Ядерне паливо» працювала місяць. У результаті підписали два меморандуми про співпрацю з міською та обласною владами. В цьому меморандумі обласна державна адміністрація і обласна рада, її голови узгодили такі концептуальні питання. В першу чергу це актуалізація проєкту з будівництва заводу з виробництва ядерного палива на території Кіровоградської області, добудова Новоконстантинівської шахти державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Ми передбачили певні соціально-економічні видатки від підприємства для міста Кіровограда, для Петрівського, Маловисківського і Кіровоградського районів. Це для районів це по 1 мільйон гривень, і місто Кіровоград визначило суму в 2 мільйони гривень. Потім до депутатів звернувся мер Кропивницького Андрій Райкович. Повідомив, що напередодні сесія міськради погодила надання дозволу Інгульській шахті на гірничий відвід. І розповів, що передбачає підписаний з містом меморандум. Поліпшення екологічного стану міста Кропивницький, розчищення русла річки Біянка, постачання якісної питної води мешканцям Завадівки, очищення шахтних вод, екологічний аудит, радіологічний аудит і моніторинг території навколо шахти. І головне – це участь шахти в питаннях і в реалізації заходів, передбачених міськими галузевими програмами. Депутати облради рішення підтримали. Після цього проголосували за збільшення розміру зарплати працівникам апарату облради, згідно нещодавно оприлюдненої постанови Кабміну. Не голосували за питання заступники та голова облради, заявивши про конфлікт інтересів. Відтак, вже найближчим часом зарплата спеціалістів облради має збільшитись вдвічі. Потім перейшли до розгляду депутатських запитів. Ухвалили рішення про об'єднання 4 протитуберкульозних закладів області в одну структуру. Цього часу ці заклади були не уніфіковані, і тому управляти системою фтизіатрії в цілому по області було важко, адже це були окремі юридичні особи. Тепер депутати підтримали, щоб концентрація і всіх організаційних заходів фінансових, щоб вона управлялася і технологічних, медичних мається, управлялася з центру, а саме приєднання і об'єднання в єдиний заклад. Але це не вплине на процес лікування, не вплине, скорочення людей не будуть. Депутати направили звернення до Кабміну з
проханням посприяти у безоплатній передачі на баланс обласної ради профтехучилищ. Нині, нагадаю, вони знаходяться на балансі Міносвіти, проте фінансуються з обласного бюджету. Також обранці ухвалили рішення виділити додаткові кошти на зарплату працівникам культури та центральної райлікарні у Світловодську. А ще вжити заходи по збільшенню суми коштів на ремонт дороги по дамбі в сторону Кременчука. Наприкінці сесії зачитали лист про призначення головою фракції блоку Петра Порошенка Сергія Завалія замість Ярослава Бублика. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем. Бюджетний комітет Верховної Ради погодив виділення на ремонт доріг Кіровоградщини 215 мільйонів гривень. Протягом двох днів члени комітету розглядали перелік запропонованих областю об'єктів. У результаті гроші, які просили регіон, таки отримає. За словами начальника служби автомобільних доріг області Вадима Коюденка, за виділені кошти дороблять вже розпочаті ремонти та візьмуться за нові. Зокрема, в Олександрійському напрямку до самого кордону з Дніпропетровською областю. На ремонт спрямують кошти від реалізації так званого митного експерименту. У планах дорожників відремонтувати ділянки Знам'янка, Луганськ і Зварина та Полтава-Олександрія. Також лагодитимуть автомобільну дорогу Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та Городище, Шпола, Новоукраїнка, Бобринець, Устинівка. Передбачені кошти і на шлях Новгородка, станція Шарівка, Нова Прага. Вода у селищі Нове раптово зникла. З такою скаргою до редакції новин «День за днем» звернувся місцевий житель Денис Катяньов. Повідомив, що вже два тижні вода у кранах з'являється лише на кілька годин у день. Така ситуація не лише в його будинку. Нарікають і інші жителі селища. Марія Староста дізнавалася, коли ж буде вода. Вода в будинку зникла неочікувано, без попередження, розповідає Денис, два тижні тому. Сім'я з двома маленькими дітьми до цього підготуватись не встигла. В перші дні ми навіть я їздив до батька і набирав у нього каністрами воду. На другий день я купував дитячу воду. Це саме приблизно 70 гривень на день у мене уходило на цю воду. На те, щоб і дитина могла ось на штучному вигадуванні, Ангеліна, це дочечка моя, щоб вона могла. Щоб могли ми їй зробити їжу. Без води залишились більше 30 багатоповерхівок селища Нове. Водопостачання відновлюється з перебоями на кілька годин у день, скаржаться місцеві жителі. І ночі виключають і днем. Пару часов утром і пару часов вечором, і все. Особливо малі діти, по двоє маленьких дітей. У нас в під'їзді майже в кожній квартирі двоє дітей. Втім, коли саме чекати, що з крану потече вода, місцеві не знають, бо ж ніякого розкладу про її подачу у під'їздах багатоповерхівок немає. Коли ж воду дають, то до верхніх поверхів вона не доходить. Є такі, що там воно де четвертий, п'ятий, шостий етажі, взагалі не доходить вода. Проблема з водою з'являється щорічно з весни, розповідає новинський селищний голова Сергій Денисенко. Каже, люди починають зрошувати городи, а резервуари просто не встигають наповнюватися. Чого стала ця проблема з водою? Перше, вийшла з ладу свердловина, а друге, дуже жарке літо, почався полив і не вистачає цієї води. На сьогоднішній день працює на повну потужність одна. І друга свердловина, вона працює менше 50% від того, що вона повинна видавати. Третя вийшла з ладу, треба бурити нову. Розробити графік подачі води директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Тетяна Соколенко говорить, не можуть. Подача відключається автоматично, як тільки вода у свердловинах закінчується. Скважини працюють постійно. Скважини не включаються ні хвилини. Когда в скважинах получается резерв, то есть минимум, они просто автоматически отключают резервуар. Поэтому пока не наполнится резервуар, мы не можем подать. Вважає, вирішити проблему може буріння ще двох свердловин для додаткового водозабору. Втім, підприємства, яке має відповідну ліцензію і могло б виконати дані роботи на Кіровоградщині, немає. Я надав завдання керівнику підприємства винайти ліцензовану організацію, яка здійснить прочищення однієї з скважин і займеться роботою пробуренням ще додатково двох скважин на Бознівському водозаборі. Фінансування надійде із бюджету міста. Підприємство, яке виконало ці роботи, уже знайшли у Києві, повідомила Тетяна Соколенко. Найближчим часом обіцяє дане питання вирішать. Коли саме це станеться, сказати не може. А поки чиновники міськують, Денис поспішає запастись водою, доки вона тече. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.
У Кропивницькому вручили нагороди переможцям конкурсу «Молода людина року». Дипломи, квіти та символічні кубки вручили керівники міста. Визначали переможців у 5 номінаціях – молодий захисник України, волонтер, громадський діяч, представник робітничої професії та номінація «Сила духу». Це дійсно для мене стало абсолютною несподіванкою, я навіть не знала про номінацію. Я є волонтером вже дуже давно, з 2014 року, коли вся ситуація почалася. Поки у нас йде війна, поки хлопці там на передовій гинуть, поки я буду продовжуватися займатися цією діяльністю. Молодіжний фреш з нагоди Дня молоді влаштували в центрі Кропивницького. Організували акцію працівники бібліотеки для юнацтва. У програмі концерти, майстер-класи, вікторини, конкурси та інші розваги, які зацікавлять не лише молодь, а й старше покоління. Вулиця Дворцова, тут просто небо, влаштували глядацький зал і майстер-класи на будь-який вік і смак. Так, в обласному центрі молодь святкує своє свято. День молоді ми святкуємо вже в цю неділю, і тому ми вирішили підготувати кропивничан до святкування, розказати про те, нагадати, що все ж таки у нашій молоді є своє свято, і показати, як ми його можемо святкувати разом з молоддю. Сьогодні у нас виступає творчо обдарована молодь. Вона буде показувати свої таланти у танцях, у театральному мистецтві, у бойовому мистецтві. Концертну програму розпочинають вокальними номерами. Потім на імпровізовану сцену виходить 11-річний спортсмен Михайло і демонструє прийоми кунг-фу. От у мене 6 днів у неділю заняття, і я займаюся вже 6 років. Вчуся себе захищати. Оце мені подобається. Одночасно із виступами працюють майстер-класи. Ось тут арт-розпис на українську тематику. Хлопці обирають прапор, герб, тризуб український, а дівчата, звісно, квіти. Маки, галушки, троянди, те, що ближче до дівчат. Поряд виготовляють прапор України у техніці торцювання. Такий можна виготовити і вдома. Техніка не важка, потрібно гофрований папір, потрібно клей ПВА і або ж паличка дерев'яна, або ж стержень від кількової ручки, як кому зручно. І створюємо прапор України, такий виходить об'ємний. Є тут заняття і для справжніх чоловіків. Центр оперативної тактичної підготовки «Цитадель» демонструє екіпіровку, яку використовують спецпризначенці в зоні АТО – від бронежилетів до зброї. Це АК-74. Спеціально ми взяли його, щоб зайняти молоді, навчити їх зборці і розборці бойового автомату. Звичайний зразок ММГшного типу. Він не бойовий, але зборці і розборці використовуються. Хлопчаки все приміряють і діляться враженнями. Прикольно, коліться немного. У рамках молодіжного свята з молоддю працюють і патрульні поліцейські. Вони розповідають, як уберегтися від різних небезпечних ситуацій. Бібліотека працює з молоддю, і нам цікаво теж попрацювати з молоддю. Тут дуже багато сьогодні дітей. А оскільки дітей закінчили все навчальний рік і закінчили шкільні табори, діти йдуть на канікули. Тому наша мета – нагадати діткам ще раз правила безпеки. Молодіжний фреш тривав до пізнього вечора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. Фестиваль європейського кіно стартував в Україні. Кращі фільми останніх років, відзняті відомими режисерами в країнах Європейського Союзу, безкоштовно показуватимуть українському глядачеві у 100 містах країни. Цього року вперше до фестивалю долучився і Кропивницький. Кінопокази проводять у книгозбірні імені Чижевського. Це 6 фільмів, у яких відзнялись відомі актори та які підтримала світова кіноеліта. Серед них «Одіссея», «Зламані», «Джульєта». Триватиме фестиваль до 6 липня. Вхід вільний. З детальною програмою показів можна ознайомитись на сайті бібліотеки. Це фільми останніх двох років, які були зняті європейськими режисерами. Фільми, які показували на Каннському кінофестивалі, фільми, які отримали, якщо не безліч, то все одно багато відзнак. Кінотеатр пов'язаний з комерційним кіно, а ми показуємо, саме йде мова про некомерційне кіно. І задача, перш за все, просвітництва, і задача популяризувати і показувати це кіно глядачу, щоб кіно дійшло до свого глядача. Тому що, якщо його не відвідують, якщо не замовляють кінотеатри, то вони не зустрічаються. Об'єднати Україну та допомогти воякам. Творчі діти Кропивницького показали
почали створювати «Намисто доброти». Ця акція стартувала одразу після того, як разом з майстринями вони завершили вишивати мапу України. Тепер для кожної області розмалюють ще й намистини. Що на них зображати – справа індивідуальна. Тут не встановлювали жодних канонів та рамок. Намистини, розповідають учасники акції, об'єднають всі вишиті області України в єдине ціле. Таку мапу представлять під час святкувань Дня міста у вересні. Після цього роботу виставлять на аукціон. Зароблені кошти передадуть на лікування військових. Я малюю для Черкаської області. Мені дуже подобається створювати різні маленькі картини на цих намистинах. Різні живописи, різні види, краєвиди Черкаської області, Дніпро. Буде проведений благодійний аукціон на врятування життя наших захисників. Тому що роботи надзвичайно цікаві, ви можете бачити, їх не соромно подарувати, причепити десь у дитячій кімнаті. А по-друге, та справа, ми покажемо дітям, що та справа, яку вони роблять, може принести кіровоградцям, нашим землякам надзвичайно велику підтримку. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzadennews@ukr.net. Але я з вами не прощаюсь. Трохи згодом побачимось в темі дня. Дочекайтесь.